Медики Рівненщини закликають мешканців регіону та переселенців вакцинуватися. Особливо нині, коли в країні війна, яка збільшує ризики заразитися інфекцією. Які щеплення належать до обов'язкових, а які до рекомендованих – дивіться далі у сюжеті. До переліку обов'язкових щеплень для дорослих належить вакцинація від дифтерії та правця. Ревакцинуватися від цих захворювань потрібно кожні 10 років упродовж усього життя. Правець – це взагалі небезпечна інфекційна хвороба, але в теперішній час, в час війни, тобто дуже велика є загроза як для військових, так і для цивільного населення. Адже ризик травмування в теперішній час дуже високий, і спори правця, якими може заразитися людина, можуть потрапити в рану, чи це буде опік, чи це подряпина, або щось інше. Тобто вчасне звернення до медичної установи гарантує вам безпеку. Перш за все, це вакцинація. Вакцинація – це єдиний спосіб берегтися від правця. Дифтерія небезпечна тим, що без якісної медичної допомоги у 100% випадків призводить до смерті. Тому рівнянин Микола дотримується календаря щеплень і ревакцинується від дифтерії та правця кожні 10 років. Сьогодні я зробив вакцинацію від дифтерії і правцю. У зв'язку з військовими діями є велика ймовірність отримати травмування і захворіти на правець. Дана вакцинація убезпечує від даної хвороби. До слова, дорослі можуть отримати щеплення безкоштовно. Необхідно просто звернутися до свого сімейного лікаря. Внутрішньо переміщені особи можуть вакцинуватися в будь-якому медичному закладі. І переукладати декларацію із своїм сімейним лікарем для цього не потрібно. Що ж до COVID-19, то він нікуди не зник. Останнім часом знову збільшується кількість хворих на коронавірус як в Європі, так і в Україні. Тому медики закликають рівнян ревакцинуватися, щоб посилити опір організму до цієї інфекції. Важливо вакцинуватися людям літнього віку, у яких хвороба часто має ускладнений перебіг. Рекомендується вакцинуватися вагітним жінкам, також люди, які мають імуносупресивні стани і хронічні хвороби. Тому що ризик захворіти і мати певні ускладнення після COVID-19 значно вищий. Якщо ви маєте дві вакцинації від ковіда і пройшов термін 6-9 місяців після другої дози, вам обов'язково треба зробити бустерну дозу. Це дає додатковий і гарантує захист від хвороби. Серед необов'язкових, але рекомендованих щеплень для дорослих є вакцинація від грипу, гепатиту Б, пневмококу і кору. Вакцини від цих захворювань дорослим уже доведеться купувати за власні кошти. Щеплення від гепатиту Б взагалі в Україні внесені в національний календар щеплень з 2000 року. Тобто до цього часу люди, які не вакцинувалися, мають менший імунний захист. Ви можете підійти до свого сімейного лікаря, перевірити свій вакцинальний статус і дощепитися. Так само доросле населення входить в перелік щеплень від гепатиту Б. Високий ризик, перш за все, зараженням гепатитом Б – це є різні манікюрні маніпуляції, хірургічні втручання, тобто косметологія. Не менш важливою є вакцинація і від кору. Якщо ви контактували з хворим на кір, то екстрена вакцинація – це протягом 72 годин. Як COVID-19, так і грип можуть ускладнюватися бактеріальною пневмонією. Її найпоширеніша причина – пневмокок. Тому людям із груп ризику, тим, хто має хронічні респіраторні захворювання, усім, хто старший 65 років, а також дітям, варто зробити щеплення від пневмококової інфекції. Наразі на Рівненщині є усі вакцини. Тому не зволікайте, аби захистити себе від небезпечних хвороб та їхніх наслідків. Ольга Данілюк, Олександр Бойко. Новини Рівного.